Хтось може сказати, що сучасним дітям не обов'язково займатися спортом, адже вони і так ведуть активний спосіб життя. Не вірте цим словам, бо саме спорт допомагає дитині стати здоровішою, впевненішою у собі і вчить взаємодіяти з однолітками. Наша програма «Веселі старти» сьогодні завітала до спеціалізованої школи номер 17. І просто зараз ми влаштуємо тут драйвове спортивне свято. Для найактивніших дітлахів на старт! Увага! Перемога! Спеціалізована школа номер 17 з поглибленим вивченням математики – одна з найстаріших у Києві. Тут виховують не лише здібних математиків, а й талановитих спортсменів, адже навчальний заклад входить у мережу шкіл сприяння здоров'ю. Уроки фізкультури тут проходять як у спортивній залі, так і в басейні, де малеча може засвоїти навички дихання, скоригувати осанку та загартувати свій організм. Щороку проводимо наш традиційний фестиваль «Краса, молодість, грація». Кожен клас з 1 по 11 презентує спортивний номер і отримує як нагороду Ніку. Восени і навесні наші учні споживають кисневу пінку, яка допомагає їм підтримувати імунітет. У школі працюють гуртки з регбі, айкідо, танців, школа шахів та художньої гімнастики. Тож не дивно, що 17-та школа має чималі спортивні досягнення. Наш випускник Макієнка Євген, ще навчаючись в школі, вже був чемпіоном світу і Європи з фехтування. Наші діти входять в збірну команди з художньої гімнастики. Маленькі діти займаються тхе-кван-до, займаються греко-римською боротьбою. І просто зараз вони продемонструють свої вміння у наших веселих стартах. Та школа, раді бачити вас усіх, усім привіт! Ми впевнені, що ви вже готові зустрічати своїх маленьких зірок спорту. Тож вітайте у білих футболках команда «Дельфіни». Команда «Дельфіни». Вони вправні у багатьох видах спорту – карате, футболі, баскетболі, плаванні. Що й не дивно. Займаються хореографією, гімнастикою, акробатикою та калістенікою. Наша команда «Дельфіни». Наш девіз «Дельфін завжди вперед пливе, ніколи він не відстає». А тепер зустрічайте їхніх друзів і сьогодні суперників – команду «Капітошки». Команда «Капітошки». Вони вправні у бойових мистецтвах – боксі, айкідо і карате. Займаються тенісом і шахматами та дуже граційно танцюють. Назва у цієї команди весела, але коли йдеться про перемогу, з ними краще не жартувати. Наша команда – наш девіз «Не сумуємо, ні трошки, ми веселі капітошки». І сьогодні наші команди будуть вести вперед їхні капітани. Давайте ми вас з ними познайомимо. Капітан команди «Дельфіни» Остап Балиха. Будь ласка, зроби крок вперед. Він займається баскетболом і карате. А ось капітан команди «Капітошки» – це Давид Тамашидзе. Свою швидкість і спритність він тренує на футбольному полі, а логіку і розум – на заняттях шахматами. І, до речі, має четвертий розряд. Ми з Мілою кожен буде підтримувати свою команду, але це зовсім нічого не означає. Так, я сьогодні вболіваю за «Капітошок», Сергій вболіває за «Дельфінів», але у нас є людина, яка сьогодні вболіває за всіх і буде судити нас дуже суворо і неупереджено. Це наш шановний суддя. Будь ласка, познайомтеся з ним. Вітайте, Валентин Щербачов! Валентин Щербачов – мандрівник, спортивний журналіст, засновник Національного реєстру рекордів України. Як голова клубу незвичайних рекордсменів, він бачив чимало вражаючих досягнень українців. Це мотивація для подальшого активного життя. Ну, не обов'язково всі будуть великими спортсменами чи спортсменами, але те, що треба жити активно, і те, треба досягати мети. Оцінювати наші сьогоднішні змагання –
ми будемо за спеціальною шкалою. Кожен з учасників може принести своїй команді один бал, якщо правильно виконає вправу. Тобто за одну естафету ви можете отримати 10 балів. І ще додатковий 11 бал за те, що прийдете першими. А ось за неправильне виконання завдань бали будуть відмінусовуватись. Ну а допомагати нашому головному судді буде і вчитель фізкультури. Це Ірина Потьомкіна. Вітайте, будь ласка, методист, майстер спорту міжнародного класу з художньої гімнастики. І сьогоднішні наші змагання не лише для команд, а й для вболівальників, тому що той, хто буде сьогодні найактивніше кричати, танцювати і вболівати за наші команди, отримує приз від веселих стартів. А допоможе нам обрати цю людину наш помічник веселий посіпака Фред. Ось він, вітайте отак. Хто вболіває за команду Капітошки? А хто вболіває за команду Дельфіни? Я вболіваю за команду Капітошки, тому що там багато моїх друзів. Я вболіваю за команду Дельфінів, тому що це мій клас. Я вболіваю за команду Капітошки, тому що це мій клас, і я думаю, що вони виграють. Дельфін завжди вперед, і він ніколи він не відстає. Ми прийшли вболівати за команду синіх, це Капітошки, тому що тут наша донечка. Дельфіни – чемпіони. З такою підтримкою ускоряться найбажаніші горизонти. І щоб ще більше вас у цьому переконати, ми запросили до вас професійну спортсменку. Будь ласка, зустрічайте Софія Глоба, багаторазова чемпіонка Києва та чемпіонату України з чирлідингу. Наші змагання, ми будемо вриватися. Я б навіть сказала, дуже швидко в'їжджати, тому що наша перша естафета має назву «Формула-1». Перша естафета – «Формула-1». Учасник команди має якомога швидше доїхати до фішки на самокаті, об'їхати її і так само повернутися до своєї команди. Один, два, три! Поїхали! Обережненько їдемо рівненько. Рушають на наших капітани самокатах. Впевнено. Так, до бачимо, фішок об'їжджають. Що капітан команди Дельфіни все ж таки швидше проїхав на цьому самокаті. Дельфіни також виконує цей маневр. І поки що ця команда у нас лідирує. Моя давайте, давайте, капітошки, я вас вірю. Ви швидкі. Вперед, вперед, вперед. О, майже наздогнала суперника, учасниця команди Капітошка, але все ж таки трошечки їм не вистачає. Починають заплутуватися. Учасники втрачають дорогоцінні секунди. Нагадуємо, щоб не заходили наші учасники все ж таки за лінію. Доїжджають до поставлених цілей і ось уже команда. Бо наші судді дуже уважно стежать за порушенням. Демонструє неймовірний результат. Вперед, вперед, вперед! Давайте, давайте, давайте! Справжня Формула-1 зараз відбувається тут на наших змаганнях. Складний такий транспорт, цей самокат. Все ближче і ближче капітани наближаються до своїх
позиції, як вони розпочинали, це означає, що всі учасники команд уже майже пройшли випробування на самокаті, але... І буквально по останньому учаснику залишилися в командах. І як відреагують давайте, судді, давайте, капітошки, вперед, швидше. Беруть емоції серед болівальників. І вони майже одночасно. Давай. І є команда у білих футболках перемагає. Трошки, буквально на секунду. Будь ласка, скажіть, з яким рахунком завершилася перша естафета? 10-9 на користь дельфінів. Другий етап наших змагань. І у цих змаганнях ми зіграємо у гру, яка була дуже довгий час заборонена для жінок Сполучених Штатів Америки. Але нашим дівчатам, які у нас в командах, сьогодні пощастило, тому що вони матимуть змогу продемонструвати нам свою влучність і точність. Естафета «Боулінг». Естафета номер 2 – боулінг. Учасник точним китком м'яча повинен збити якомога більше кеглів. Один, поїхали. Два, три. Поїхали. Молодець. Жінка. Лише три фішки залишилися стояти. Капітошки робить молодець. Справді, дівчата у команді Капітошки молодці. Подивимося, як будуть кидати команда. Цікаво, чи виб'є хтось дві. Нічого, дві теж чудово. Трошечки мимо. Чудово. Тут одна у дельфінів фішка впала. Червоний м'ячик. Прострибав цей але, на жаль, лише м'ячик одну. Поп. Оп. Трішечки не вийшло. Ось там. Майже страйк. Лише одна фішка залишилася стояти в команди Капітошки. Чотири фішки. Одна кегля змогла збити команди Капітошки. На жаль, не пощастило, але все ще попереду. І ось прекрасний кидок від учасниць. Все, всі 10 учасників впоралися з завданням. Слухаємо уважно, пане суддю, який у нас рахунок у нашій другій естафеті. 27-17. Тут перевага капітошок. Очевидно. Так, дякую, пане Валентине. Спеціалізована школа номер 17 знається не лише на математиці, а й на спорті. І це просто зараз доведе вам одна з учасниць наших команд. Зустрічайте, будь ласка, Саша Білоус, чемпіонка міста Києва, призер міжнародного класу з художньої гімнастики. Наш посіпака Фред запросить усіх на веселу, активну руханку. Поїхали! Mm-hmm.
спорту, якому зараз змагатимуться наші команди, нараховує аж 30 видів, три з яких входять у програму Олімпійських ігор. І це кінний спорт. Тож, естафета номер 3 і іподром. Поїхали, точніше, поскакали. Естафета номер 3 – іподром. Перший учасник скаче на коні, оббігає фішку і забирає другого. Разом вони стрибають до фішки, перший учасник залишається там, а другий скаче забирати третього, третій – четвертого і так далі. Естафета закінчується, коли остання пара учасників приєднається до команди біля фішки. Один, давайте. Два, три! Поїхали! Давайте, давайте, сподіваємося, добре ви нагодували своїх конячок. Все ж таки, капітошки не так гарно стрибають, принаймні, перші учасники. Поки що у нас лідирує команда «Дельфіни». Але зовсім-зовсім мінімальна це ця перевага. Учасники не винні, це все коні. Так. Треба бути обережними. Це підступні ці коні, вони можуть і скинути. Обережненько. Дівчатка, стрибаємо на коні. Давайте, давайте, капітошки, я в вас вірю, ви зможете переправити туди всю свою команду. Ще одна учасниця приєднується. Так, уже у нас жіночі збірні починають. І ось уже майже по останній парі залишилося. Останній учасник команди «Капітошки» чекає на свою команда колегу. Команда «Дельфіни» хутко. Стрибають на конячок і добігайте. Фінішують і команда учасників. Молодці, капітошки, нарешті теж доскакали. Ну що ж, за нашими змаганнями на цьому імпровізованому іподромі дуже пильно стежив наш суддя. Тож, пане Валентин. З рахунком 10-9 в цій естафеті перемогли «Дельфіни». Естафета номер 4 має назву «Колесо фортуни». Естафета номер 4 – «Колесо фортуни». Команда ділиться навпіл. Перший учасник вдягає на талію великий обруч, оббігає з ним фішку, потім бере в коло другого учасника, долає дистанцію з ним, потім вони беруть до себе третього, четвертого і п'ятого. Далі учасники передають обруч другій п'ятірці гравців, і ті повторюють те ж саме. Один, два, три! Поїхали! Обережно. Тепер вдвох. Колесо справді може вас закрутити. Обігаємо обов'язково фішку. Втрьох. Беремо третього. І ось уже команда «Капітошки» нас доганяє. Не заходьте за лінію, «Капітошки», не заходьте за лінію. Нас доганяє. Ні, ні, таких не вдалося. «Дельфіни» швидші. Трошки нижче, нижче тримайте. Цей обруч вам буде так зручніше. Так, тепер готується наступна і команда. І ось уже наступна п'ятірка знімайте, з кожної команди. Знімайте, вперед, вперед. І ось тут команда. Капітошки вирвалися нарешті вперед. Вирвалися вперед. Так, дівчата з команди «Дельфіни» так, намагаються нас догнати суперників. Залазь. Подивимось, чи вийде це в них. Я за них вболіваю. Так, тож, давайте, дуже вірю, давайте, капітошки. Вдасться, молодці, ви спритні, дуже спритні. Так, ось уже по четвертому учаснику. Кожному майже, майже до гавного йдуть і останній. П'ятий учасник вміщується у коло. Ой. Обережно, обережно, обережно на поворотах. І це трошки, падіння призводить трошки, до того, що команда «Дельфіни» виходить вперед. Капітошки трішечки розірвала колеса фортуни. Сподіваємося, що удача до них повернеться. Зараз ми дізнаємося від нашого головного судді, як же ж справилися з завданням наші учасники. Азартно, чітко. 10-9 на користь «Дельфінів». В цьому спорті змагаються і на льоду, і на траві,
і навіть під водою і під льодом. Наступна естафета – хокей з м'ячем. Естафета номер 5 – хокей з м'ячем. Кожен учасник має обвести м'яч між фішками хокейною клюшкою, повернутися до команди по прямій і передати інвентар наступному гравцю. Один, два, три. Поїхали! Ведемо з лікою. Це те, що лікою треба, не збиваємо фішки. І ось ми бачимо, що капітан команди Капітошка, не зважаючи на капітошки, давайте, молодці. Робить ведіть. Браво. Наступний учасник команди «Дельфіні» намагається виправити цю ситуацію. Тепер забирай в руки, бери в руки. Вийде це зробити. Треба було взяти в руки цей інвентар, тому що самі себе вповільнили. Поспішають молодець, передати поспішай до своєї команди. Ключку і м'яч наступним учасникам. Капітошки, давайте! Учасники команд, так, трішечки футболу додає учасник. Бери в руки, відноси команді. Вперед. Команда Капітошки нарешті вирвалися вперед. Активніше. Як обережненько вона веде цей м'яч між фішок. Ей, куди побіг? Давай, біжи до команди, молодець. Дуже розганяються наші учасники і створюють собі додаткові перешкоди перед фішками. Ось дівчатка нам показує володіння своє. Ось так філігранно вона обводить ці фішки. Вперед. Біжи назад, швиденько. Не забувайте про заступи. Таке враження, що деякі дітки не знають, як тримати треба хокейну клюшку, але тут треба робити все максимально зручно і швидко. Головне, не порушувати правила, не заступати і оббігати, обводити м'ячем усі фішки. Вперед, команда Капітошки поки що демонструє стійкість. Давайте, ще трошечки залишилося. У прагненні до перемоги. Намагаються веди м'яча, діяти зосереджено, можливо, цьому не вистачає команди «Дельфінів», яка вже ось такий у нас напружений до хокей. Етапу і демонструє неймовірну техніку. Молодчинка, сподіваємося, ще двоє це допоможе команді «Дельфінів» наздогнати суперників. Вперед, дівчатка з команди «Дельфінів». Давай, біжи до команди. Фантастичні результати. І ось фінішує, Фінішували Капітошки першими. Молодці наші команди, судді підраховують бали за цю естафету. Тож, пане Валентин. Цього разу перемагає команда Капітошки 10-9. Сімнадцята школа не перестає дивувати нас своїми спортивними талантами. І зараз ми маємо нагоду подивитися ще один чудовий виступ. Зустрічайте, Каріна Глуховська, кандидат у майстри спорту з художньої гімнастики, призер міста Києва, чемпіонка міжнародних зустрічей.
11-й школі вчаться не лише дуже спортивні, але й дуже розумні діти. А це дуже важливо для спортсменів, тому вікторина далі. Спортивна гра з м'ячем і бітою. А. Біатлон. Б. Гольф. В. Бейсбол. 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 Який вид спорту для одних може бути легким, а для інших важким? А. Футбол. Б. Художня гімнастика. В. Атлетика. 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 З якого виду спорту регулярно проводяться всесвітні олімпіади поза програмою літніх і зимових олімпійських ігор? А. З шахів. Б. З боксу. В. З хокею. Хокей. Шахмати. Скільки білих фігур у шахах? Варіант А – 15, варіант Б – 16, варіант В – 14. 16. 16. Спеціальне місце для безпечної стрільби. А. Тир. Б. Ринг. В. Поле. Тир. Тир. Наші сьогоднішні змагання, як ми вже казали, не лише для наших команд, а й для наших вболівальників. Тому наш посіпака Фред має подаруночок приємний для найактивнішого і найгучнішого. Фреде, будь ласка. Ось цей хлопець, він дуже класно вболівав, дуже голосно плескав. Вітаю, друже, як тебе звати? Олег. Оплески, будь ласка! Найактивніший вболівальник! Молодець! Учні вашої школи підготували для вас чудовий номер. Зустрічайте! Шкільний танцювальний колектив «Перлина» з номером «Іспанія». Хореограф Дар'я Богданова. Пан Валентин, наш шановний суддя, будь ласка, оголосіть нам рахунок за останню естафету, за вікторину і загальний рахунок. У вікторині з різницею в один бал перемагають епітошки. Загальний рахунок 49-48 на користь команди епітошки. Ого, неочікувано, неочікувано для команди «Дельфінів». Молодці! Капітан команди «Дельфіни» за друге місце отримує для своєї команди срібний кубок. Поаплодуємо, поаплодуємо. Наша команда сьогодні старалася і йшли вперед усі до перемоги, але трішечки не вистачило нам зусиль на один бал буквально. Це так мало. А зараз з рук Валентина Щербачова Давід Тамашидзе отримує золотий кубок для своєї команди. Неймовірні змагання сьогодні у нас були. І можна лише привітати обидві команди з тим, що вони заслужили свої перемоги. Молодці! І, звісно ж, всі наші учасники заслужили на призи. Телеканал «Київ» продовжує ставити власні рекорди і показувати вам найспортивніших і найдрайвовіших школярів столиці. Не прогавте наш наступний випуск. Можливо, саме у вашій школі ми скажемо вам на старт. Увага! Перемога!